якщо поблизу вас немає пішохідного переходу, ви переходите пересічний під кутом 90 градусів, пропускаючи транспортні засоби. Також в нічний час тоді на вас повинні бути світлоповертаючі елементи, щоб вас було видно на дорозі. Так патрульні поліцейські Сватового пояснюють містянам, як потрібно вести себе на дорозі. Через нові зміни до правил дорожнього руху у випадку їх порушення пішоходи можуть сплатити штраф у розмірі 255 гривень. В принципі, я стараюсь завжди намагаюся дотримуватися правил, так як пішохід, і дивитися по сторонам, так навіть якщо йду по пішохідному переходу. Патрульний поліцейський Євген Кудацький вказує на головну помилку містян на пішохідних переходах. До початку руху проїжджою частиною вони мають зупинитись. Тобто він підходить до краю проїжджої частини, водій транспортного засобу його бачить, і тоді він повинен уже надати пішоходу перевагу у русі по пішохідному переходу. І особа переходить на іншу сторону дороги. Тобто водії в даному випадку, у нас пішохідний перехід обладнаний дорожніми знаками, і він має перевагу у русі. Також посилено відповідальність власників велосипедів. Відповідальність велосипедиста за порушення ним правил дорожнього руху. Раніше це було у нас попереджено, на даний час це у нас штраф 340 гривень. Тому обов'язково дотримуйтесь неухильно. По пішоходному, тому по тротуару я завжди веду в руках. А якщо виїжджаю на проїжджу частину, тоді сідаю на велосипед. Якщо дані учасники дорожнього руху здійснили порушення правил дорожнього руху в стані алкогольного сп'яніння, це у нас штраф 680 гривень. Також передбачено відповідальність за створення аварійної обстановки. Це у нас штраф 850 гривень. Олександр Павленко – учасник місцевого велоклубу. За день на своєму ровері може здолати кілька десятків кілометрів, переважно по автошляхам. Треба бути уважним, краще, щоб зеркальце було на велосипеді, катафоти всі відповідні, і в нічний, в вечірню пору доби, щоб побільше яскравих вогників на ньому сяло. Тоді буде добре все. Протягом 2020 року співробітниками сектору реагування патрульної поліції Сватівського районного відділу поліції було зафіксовано більш ніж 800 правопорушень, скоєних пішоходами. Також було зареєстровано 2 дорожньо-транспортні пригоди за участі велосипедистів та 1 дорожньо-транспортна пригода за участі пішохода. Під час сьогоднішнього рейду поліцейські порушень правил дорожнього руху пішоходами та велосипедистами не виявили. Юлія Щербак, новини на Суспільному.